У мого рідного міста є кілька облич. Інколи це безтурботний гультіпака. Інколи меланхолійний сонний поет. Інколи забіганий бізнесмен. Але у мого міста є ще й душа. Вона там, де ввечері збираються сусіди. Де голосно регочуть діти і тихо муркочуть коти. Де гойдається натягнута на шнурки білизна. Душа там, за старою брамою, у дворах. Які вони? Що вони можуть сказати про своїх мешканців? У мене гулян тут. Там вічно воняє, там постійно брудно, там щурі. З каналізації вилазить звідси. Там біля труби вилазять. Ви звідси просто так не вийдете. От там зашпортитись можна, там зашпортитись. Марія, 35 років, скільки я так народилась, так я тут живу. Вікно виходить прямо в подвірок. Ну, це все гниє, це все це смітник. У мене малий бігав там і пальчик просто порізав, заніс інфекцію. А що тут можна зробити, наприклад? Своїми силами щось? Цегла моя, наприклад. Акуратно поскладено, так? От сміття, дивіться. Це чиє сміття? Ну, а як ви думаєте? Позвоніть туди і спитайте, чи є? Ми сказали смітимо. Сказали сусіди, та, що ви сміття тут виносите. Ви взагалі-то зробили мусорник, бо тому, що його далеко нести? А от оці, от бачите, штуки? Це чіпси, пляшки. Чіпси, вони тут вже стоять довгий час, вони нікому там. Ну, вони то не сміття, то просто собі стоїть для красоти. Ці сусіди, то вони поносили. Загадали його, так скажи. Потім я жінські сигарети не курю. О. Зверніть увагу, всі жінські сигарети валяються тут. Ну і вони підтримуються, і інтер'єр сміття. Де ти голову знімаєш? Якби вам сказали, ти почали би збирати гроші, от, наприклад, на відновку подвір'я, ви б були готові дати якісь кошти? Так звичайно, що готові. Але в чому причина, що ніхто не ходить і нічого не пропонує? Ну, напевно, так. Тут майже на подвір'ї фактично немає нікого. Тільки пси бігають, все. Ну, для собак нормально, а для людей не дуже. Тут мають стояти лавочки, має бути бруківка, тут мають бути зелені насадження, дерева будуть рости. Мешканці зібралися, написали мотиваційний лист. І ми його відправили на конкурс німецьке товариство. І вирішили, що нам можуть надати грант у розмірі 300 тисяч. Я ходив по людях і підписував. Ми зібрали з кожної квартири кошти для того, щоб прийняти участь дольову в цій реставрації. Подвір'я було дуже брудне, вологе там, бо з каналізацією дуже погано було. Ну, тобто, не прибрано, брудно. Я своїх дітей туди не пускала. Я думаю, що кожна людина зможе знайти час при свою зайнятість. Було б тільки бажання.
Мене звати Софія. А мене звати Вероніка. Ми дуже тут любимо трохи погратись. І тут більше не валять ніякі балкони, не валяться всякі будинки. Тут добре було. Будь зараз. На Кониського 3 зробили ремонт майже 2 роки тому. Тут багато пасочок. Тут вона закривається. Так, можна сказати? Вона закривається одним рухом. А відкривається вона отак от. Лавкою. Буде смачний тортик. А з чим? Попробуєте потім, коли я його зроблю. Не я в ньому завжди бавлюся, тільки ненадовго його покидаю трошки. Кого? Двір. Там капуста! І тут капуста. Вся капуста. Але, а це картопля. Мусить бути хтось ініціатор, тому що люди тяжко собі дають раду самоорганізовуватися. У нас двір давно не робився ніякий ремонт, і тут взагалі біда вже така була чорна. Тут десь трошки асфальту було, трошки бетону, трошки ще якогось просто сміття якогось. Це все було розбите давно. Ось, і постійно калюжі збиралися якісь, то все дуже тяжко виглядало. Тому мене, як кажуть, в першу чергу це все дістало. Я трохи почав шукати, питатися, де це можна і як зробити. Євген дізнався про конкурс, який проводила міська рада спільно з німцями. А інші мешканці його підтримали, адже щоб отримати фінансування, потрібно було зібрати 30% від кошторису. Не такі великі гроші, а дітям дивіться, яке задоволення. І дітям, і дорослим. Ми тут шашлички інколи можемо собі пожарити, посидіти. А може таке буде, що ми цілий день гуляємо. Як я ріс і був маленький, то в дворі я проводив більшу свого вільного часу. Сканули це на желіз, зробили бобосетку, там щось, качелі якісь зробили. Ну ніхто нічого не хоче. Ну, це нереально. Тобто ви зразу відкидаєте будь-які мрії? Я просто реально доліз на життя. Ми хотіли багато чого робити, але кожен відмовляється. Такі роботи по реставрації двориків, вони тільки об'єднують мешканців, навіть сусідів. Двір для мене – це місце, де діти добре можуть провести час, я можу відпочити. Двір для мене – це затишок. Для мене двір – це вже частина дому.